У Слов'янську власниця підприємства «Металопром» заявила про рейдерське захоплення металобази. Розповіла, як невідомі молодики в чорному увірвалися до її кабінету та вимагали віддати те, що належить їм, зокрема метал, на суму 19 мільйонів гривень. Для з'ясування всіх обставин на місце події прибула поліція. Детальніше розкажуть наші кореспонденти. Я 5 разів визивала поліцію, говорив, на мене напали, і не реагували ніхто. Жителька Слов'янська Юлія Веретельник розповідає, 19 травня близько 16 години дня у її кабінет увірвалися невідомі молодики в чорному і заявили, на підприємстві її покійного чоловіка є майно, що належить їм. Ко мені на базу, виходить, приїхали люди в чорному, в масках, влабились в кабінет і почали требувати, що якоби мій муж должен їм метал на сумму 19 мільйонів гривен. Якоби він взяв у них год назад його на ответ хранения, положил у себя на базе. Такого количества металла нет. И я с ним все это время находилась как бы в тот момент тоже рядом и не знаю об этом договоре ничего. Просто как бы не существует это. За словами жінки, їй були надані копії нібито договору, який її чоловік уклав рік тому про зберігання цього майна. Втім, жінка вважає ці документи підробними. Сказали, от у нас є цей договор з фірмою «Металпром». Сказали, ми представники «Вторцветмет», наша фірма знаходиться в Дніпрі, і ми приїхали за своїм металом, який ви повинні повернути. Якщо ви будете препятствовать, ми будемо визивати міліцію, опергрупу. И как бы будем изымать таким способом. Люди из Днепропетровска, да, я знаю, которые уже где-то примерно месяц назад уже производили захват в городе Краматорске на Сухой Балке. Оказалось, что это одни и те же люди. Не представляются, документов никаких не показывают. Вот. Говорят о том, что они собственники продукции, которая находится на складах этого предприятия. Все. Ведуть слідчі дії. Кстати, вони говорять, що вони охранна фірма. Тобто вони намагаються зайти з тим, щоб охороняти тут продукцію, яка якоби їм принадлежить. Ну, це я розцінюю як рейдерський захват, більше нічого. Від будь-яких коментарів ЗМІ люди в чорному відмовилися. Натомість вони ж і викликали поліцію. Не даємо коментарі, тут якби все понятно, тут багато коментаторів вже зібралося. Я думаю, вам поліція дасть більш адекватну оцінку для того, щоб ви не збирали суб'єктивне судження. У поліції ситуацію не коментують, лише повідомляють, що за даним фактом відкрите кримінальне провадження за статтею 206 Кримінального кодексу України «Протидія законній господарській діяльності». Санкція статті передбачає штраф від 10 тисяч до 15 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до 3 років, або ж без такого. Нині тривають слідчі дії.